будет интереса к темам Крыма, к темам деоккупации, к темам коренных народов, пока не будет, скажем, заказ в рамках академических научных исследований. Бо майбутнє народу, майбутнє культури знаходиться у молоді. І від того, яку освіту вони отримують, які цінності вони в собі сформують, з яким світоглядом вони вийдуть у самостійне життя, якраз і буде залежати, або ми рухаємося за траєкторією співпраці, підтримки, поваги один до одного, або десь будемо бігати там на задвірках історії, що нікому не потрібно. Дякую адміністрації університету.